Акція з висадки дерев, сосен та дубків відбулася у місті Запоріжжя у північній частині Хортиці. За допомогою акції, що має назву «Нове життя Хортиці», Запорізька єпархія Православної церкви України та Національний заповідник «Острів Хортиця» вирішили привернути увагу до проблем дітей-сиріт у Запорізькому регіоні та поповнити екофонд острова Хортиця. Ініціатором висадки саджанців став протоієрей Віктор Ткач, священнослужитель храму Пресвятої Богородиці на Запорізькій Січі та капелан військової частини 3029 Національної гвардії України. Захід у нас називається «Нове життя Хортиці», але ми під цим маємо на увазі те, що тих дітей, яких нас Господь благословив, якими почали ми опікуватися, дітьми-сиротами, ми минулого року їх хрестили. І цього року вирішили ми з ними провести цю акцію, посадити ці дерева. Діти з центру соціально-психологічної реабілітації. Софія, вихованиця реабілітаційного центру, допомагає молодшим дітям саджати дерева. Дівчина розповідає, вихованці центру намагаються бути дружніми один з одним, тож допомагати комусь їй не складно. На Хортиці мені подобається, дерева я саджу вперше. У нас дітей дуже багато, вони... не кожен з другом дружить, але у нас ми живемо в центрі мирно і стараємося підтримувати друг дружку. Дізналися ми тиждень тому про цю акцію. У перший раз саджу дерева, мені подобається. А на Хортиці я багато разів був. Кисень, цей запах, це прикольно. Красиво буде. Окрім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, вихованців реабілітаційних центрів дерева висаджували вихованці Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи «Спас», небайдужі містяни та гвардійці військової частини 3029 НГУ. Сьогодні особовий склад військової частини 3029 у кількості 25 військовослужбовців разом зі мною. Ми прибули для надання допомоги маленьким діточкам, для того, щоб посадити дерев'я, тому що вони маленькі, і ми разом з ними садимо дерева, тому що їм треба допомога, а хто як не ми. Під час висадки для учасників акції влаштували концерт, на якому лунали українські народні та сучасні патріотичні пісні. Всього під час акції було висаджено 100 дубів та 100 сосен. Всі саджанці дерев, яким від 3 до 5 років, куплені за кошти благодійників та прибули до Запоріжжя, зі Львову та з Івано-Франківську. Ми вже посадили 3 дерева і ще 2 хочемо висадити. Дубочки ось. Дуже радує, що є такі заходи, які спрямовані на поліпшення екології, на розвиток острова Хортиці. Взагалі, нові дерева, саджанці, вони символізують нове життя. Дітей і майбутнє України. По завершенню акції всіх дітей та дорослих пригостили екологічним трав'яним чаєм та козацьким кулішем, а також роздали солодощі та сувеніри.